Довели до лікарняного ліжка, а потім звільнили. Вже не перший рік директорка однієї з закарпатських шкіл бореться за своє чесне ім'я. Надія Копча розповідає, вигравала неодноразово в суді. Проте місцева влада була байдуже до рішення судів та відмовлялась поновлювати її на посаді директора. 18 липня 2016 року мене в незаконний спосіб було звільнено з посади директора Великокомятівської ЗОШ перших-третіх ступенів. Протягом більше як 4 років мені прийшлося пройти всі круги ада, якщо можна так назвати, по відношенню до мене. Я, звичайно, подала в суд. Суди я вигравала на першій інстанції, в апеляційному, вплоть до Верховного суду. Але місцева влада в особі посадових осіб Виноградівської районної державної адміністрації робила все для того, щоб не поновити мене на роботу. За увесь час, ділиться директорка, стерпіла чимало негативних дій свою сторону. Порушувались всі норми прав громадянина України. Проти неї, розповідає жінка, не тільки фальсифікувались і підроблялись документи, а й поширювали неправдиву інформацію. Я перенесла за ці 4 роки наклеп, наговори різного роду, приниження, різного роду бруд виливався на мене, дискваліфікацію, фальсифікація. 2 місяці мене цькували, потім в незаконний спосіб довели мене до лікарні. Я лежала в лікарні, а вони мене звільнили з роботи. І в 2020 році Надія Копча після призначення на посаду голови РДА Ігора Вантюха отримала документ – рішення сесії районної ради, першим пунктом якого є поновити її на посаді. Попри весь бруд, що надалі продовжує литись на директорку, вона щаслива, що таки домоглась своєї цілі та відстояла своє чесне ім'я та право на професію. І на кінець 11 вересня 2020 року, цього року, за рішенням сесії районної ради, значить, мене поновлено на цю посаду. І вчора, 14-го, я прийняла школу.